118 вибухів з артилерії, мінометів та безпілотників зафіксували на Сумщині протягом останньої доби. Росіяни атакували 10 населених пунктів області. Зокрема, найбільше дісталося Великописарівській, Білопільській та Середонобудській громадам. Інформації щодо постраждалих наразі немає. Харків цієї ночі атакували шахедами. Про це у соцмережах написав мер міста Ігор Терехов. Тамтешні джерела повідомили про вибухи у місті, у деяких районах зникло світло. Наразі чекаємо на офіційну інформацію про наслідки нічної атаки Харкова. Вибухи у Єрусалимі. Іран атакував Ізраїль. Удари завдали майже через 2 тижні після обстрілу будівлі консульства Ірану в Сирії. Тегеран звинуватив у цьому Ізраїль. В низці регіонів оголошували тривогу. Для відбиття атаки свої зусилля скоординували Збройні сили Ізраїлю, США, Британії та Йорданії. Понад 100 іранських дронів, випущених по Ізраїлю, вдалося перехопити. Про це заявили американські та ізраїльські військові. Загалом Іран запустив понад 200 повітряних цілей, з них 150 ракет. Ішли вони 2 хвилями, спочатку 80, а згодом ще 70, пишуть ABC News. Ізраїль збив 99% ударних безпілотників та готує рішучу відповідь. Про це повідомив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Водночас він заявив, що були готові до атаки. Він також подякував за міжнародну підтримку, зокрема США, Великій Британії та Франції. Громадяни Ізраїлю, останніми роками, а тим більше останніми тижнями, Ізраїль готувався до можливості прямого нападу з боку Ірану. Наші системи оборони розгорнуті, і ми готові до будь-якого сценарію, як в обороні, так і в нападі. Держава Ізраїль сильна, армія оборони Ізраїлю сильна, громадськість сильна. Термінове засідання Комітету з питань національної безпеки відбулося у США. Про це на своїй сторінці в мережі X написав президент Джо Байден та опублікував фото зустрічі. Водночас він підтвердив залізну відданість США безпеці Ізраїлю від загроз з боку Ірану. Також Байден заявив, що сьогодні із лідерами G7 обговорить спільну відповідь на дії Тегерана. Водночас Генсек ООН і низка країн засудили масованою атакою Ірану на Ізраїль. Антоніо Гутереш висловив свою глибоку стурбованість та закликав негайно припинити бойові дії. Він підкреслив, що світ не може дозволити собі ще одну війну. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак наголосив, що його країна продовжить відстоювати безпеку Ізраїлю та всіх регіональних партнерів, включаючи Йорданію та Ірак. Засудили обстріл представники Франції, Нідерландів, Німеччини, Іспанії та Португалії. Додатковий «Петріот» надасть Україні Німеччина. Про це напередодні домовились лідери країн. Розказав у своєму зверненні Володимир Зеленський і додав, українська влада на цьому не зупиняється, тому надалі шукають шляхи для захисту неба. Працюємо з Німеччиною над додатковою системою «Айрісті». Це теж сильна ППО і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору. Більше 1 мільярда євро військової допомоги цьогоріч Литва виділить у фонд підтримки України, створений ЄС. Про це сказала очільниця МВС Литви Агнебіло Тайте під час перемовин з головою МВС України Ігорем Клименком та колегами з Латвії та Естонії у Львові. Гроші підуть на закупівлю боєприпасів та військової техніки. Додатково уряд партнерів виділив 400 тисяч євро на удосконалення системи безпеки в українських школах. Чиновниця наголосила, що незважаючи на те, що їхня країна невелика, вони будуть докладати максимум зусиль для допомоги Україні. Литовці також активно продовжують реабілітацію українців, які постраждали від війни. Наразі допомогу вже отримали 500 осіб, і країна готова прийняти ще 200. Це продовження наших зустрічей. Ми почали ще в Вільнюсі такі спільні обговорення щодо формування безпекового простору і обміном даними, що відбувається в нашій державі. Ми обмінюємось тою інформацією, яка в нас є. Це і бази даних по воєнним злочинцям, це і використання відповідного обладнання, це робота системи цивільного захисту.
Ми чудово усвідомлюємо перспективу та важливість надання допомоги. Ми підтримуємо вас та стоїмо поруч з вами. І докладемо всіх зусиль, щоб продовжувати вам допомагати, як у цивільному, так і військовому напрямках. Ми розуміємо, що ви боретесь зараз за нас. І хоч ми й невелика країна, ми виділяємо більше мільярда євро. Програму реабілітації ветеранів розробили в санаторії на Кіровоградщині. Працюють над відновленням опорно-рухової та неврологічної систем. Та окрім фізичного відновлення, лікуючий психологічний стан. Як лікарі допомагають захисникам відновлюватися після фронту, бачила Лілія Кочерга. Борис Глушак в армії з 19-го року. 2 роки тому на Луганщині отримав тяжке поранення. Тож тепер потребує щорічної реабілітації. У мене раніння лівої ноги, так як тут, ну, половину почти немає. І по Волгограді її зібрали. Я сам служив 57-й бригаді. Ну і так ще раніння. Тут. Бронежилет спас. Тут прошлий год мені дуже багато помогли, я почав ходити вже. Ну і це другий раз дали мені путівку. Микола Нікітін став на захист країни у 14-му. Контузія, отримана в часи АТО, ще й досі відгукуються хворобами. Попасно, це був наша Курахово, потім Лисичанськ звертали, потім Іловайськ. Попали в повну облогу, ну, окруження. Ну, якраз при виході з Іловайська отримав контузію серйозно, потім був полон в місті Донецьку. Після цього, ну, звісно, все тиск, потім мене серце, потім мене подагра, лікуюче, воно зовсім інші захворювання виявляються. Нині вони в Знам'янському санаторії. Проходять численні лікувальні процедури, приймають мінеральні радонові ванни. Лікарі кажуть, тутешні джерела мають багатий хімічний склад. Пацієнти, звичайно, які поступають на лікування, в них вибухова травма, другі травми, але коли вони йшли на війну, вони мали ще й хронічні хвороби. Поступають до нас з переломом, з другими травмами. Ми лікуємо не тільки перелом, а ми лікуємо ті хронічні хвороби, які були в них раніше. Для ветеранів медики розробили власну програму реабілітації. Окрім фізичного відновлення, працюють і над психологічним станом. Дуже популярний підхід – це мультидисциплінарний. От, він набагато кращий, ніж підхід поодинці, тому що, наприклад, коли я працюю з пацієнтом, у нього це визиває емоції, тому що це неприємні відчуття, це там десь тягне, десь болить. От, і коли приходить психолог, і він з ним розмовляє, він трохи відволікається. Реабілітують ветеранів коштом обласного бюджету. А нещодавно санаторій виграв грант від іноземного донора. Тож невдовзі тут встановлять підйомники для пацієнтів, які пересуваються на візках. А ще вуличні тренажери та мультиспортивні майданчики. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Масштабна волонтерська кухня вже другий рік працює в одному із закладів Полтави. Вдень заклад громадського харчування працює за звичним графіком, а після зміни готують для захисників. Чим волонтери Полтави годують наших бійців, дізнавалась Анна Ружін. Ріжуть на салати овочі та завертають начинку у млинці. Вже 2 роки, як це приміщення волонтери між собою називають пекельною кухнею. Є пекельні кухні на нулі, на передових. Є, була в Харкові, куди ми відправляли допомогу там харчами, де вони готували, годували харків'ян і військових, і хто в цьому нуждався. І потім виникла ідея орендувати приміщення. І всі дівчата, які доєдналися, вони доєдналися не одного дня, всі доєдналися. І працюємо всі задля перемоги. Спочатку готували по домівках, проте об'єми готових страв були невеликі. Коли об'єдналися, то процес став легшим. Готують з того, що приносять люди або продають за мінімальними цінами підприємці. Зараз буде салат олів'є, винегрет. Звісно, полтавський традиційний привід для хлопців – це сало. Сьогодні нам підприємці давали і копчене сало, і звичайне сало, і перемелене сало з чесником. Людмила тут з початку роботи пекельної кухні. Чоловік, доньки служать, і якраз ті смаколики, які готують волонтери, отримує і їх бригада. Хлопцям дуже приємно, коли вони це отримують. Вони бачать нашу підтримку, що ми їх не кидаємо на произвол, що ми з ними, що ми їхній тил, який завжди їх підтримує, і
їм це дуже приємно. Готувати тут збираються декілька разів на місяць. Минулого разу нарізали по 150 кілограмів олів'є та винігрету. Пліч-опліч працюють переважно жінки, проте до роботи долучаються і чоловіки, і діти. Деякі приходять цілими родинами. Приходимо готувати, чим можемо, тим допомагаємо, що потрібно, там купляємо, що потрібно, приносимо. Печемо бліни, приносимо, опять же ж таки. Ну, допомагаємо, бо знаємо, як хлопцям важко, що їм хочеться і домашнього, і смачненького. Іноді буває таке, що взагалі немає чого їсти, і вони дуже радіють. Це моя дочка, це мій син, це моя невістка. І ми всі разом, дружненько, всі справляємось з тим, що попадає нам в руки. Все готуємо, відправляємо і так дуже сильно надіємося, сподіваємося на те, що вони будуть не голодні, що їм буде трошечки сил прибавиться. Волонтерять і викладачі місцевого коледжу. Ми збираємося колективом, да? Ми є в групі і те, що потрібно для підготовки, ми готуємо. І сьогодні приходимо тим колективом, яким може прийти, да? В різної кількості. Це може бути там 4 чоловіка, може 6, може 8 прийти. Олена Коваленко у закладі головна. Зазвичай жінка пече булочки. Проте цього разу допомагає з овочами. Я тут поступила в університет. І ще більше 10 років назад тут і прижилася. Так, і живу постійно. Але мої рідні, вони у Каховці Херсонської області залишилися. У них не було змоги виїхати за того, що там у сестри троє маленьких діток. І під обстрілами вони не змогли би виїхати. І того там чекають на. Крім цього, волонтери збирають кошти на спорядження для військових, проводять ярмарки, де продають смаколики та хендмейд. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.